партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і з вами я, Оксана Ковалковська. Слов'яни називали місяць липень «липець» і пов'язували це із часом цвітіння липи. У народі місяць липень називали синоставом, жарником і перебрихою. Також липень є улюбленцем швидкоплинних і раптових дощів. А якою погода буде завтра, 4 липня, дізнаємось зараз же. Доброго дня! Прогноз погоди на 4 липня по області. Мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень короткочасні дощі, грози, подекуди град. Вітер поривчистий, температура повітря вночі 10-15, вдень 23-28 градусів тепла. Доброго дня! Мене звати Світлана. Пропоную вам прогноз погоди по місту на 4 липня. Мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, гроза, град, вітер поривчастий, температура вночі 11-13, вдень 23-25 градусів тепла. У народі про липень говорили, якщо у липні спекотно, грудень буде морозним. Зеленкувате зображення у калюжі свідчить про посуху. А ранковий туман, який стелиться по траві, на хорошу погоду. Отож, бажаю вам лишень гарної погоди. До зустрічі! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.